Все, що було легко виконати, ми вже намагалися, якось якимось чином проголосували в Верховній Раді і практично виконали. На сьогодні вимоги МВФ дуже жорсткі. Те, що ми отримали цей мільярд, є серйозні побоювання, що він може бути останнім цим мільярдом, як мінімум цього року. Тому що чотири основних напрямки, які можна виділити в вимогах МВФ, я їх зараз скажу, це перше – боротьба з корупцією, друге – це пенсійна реформа, третє – це лібералізація обігу земель сільськогосподарського призначення і четверте – це приватизація. По кожному з цих напрямків наша влада або не хоче рухатися, або не може рухатися, або є частина влади, наприклад, в Верховній Раді, яка не допускає таких речей.